Температура повітря пішла на спад. В Україні вже розпочинається опалювальний сезон. До тепла підключаться об'єкти соціальної інфраструктури. Починають гріти свої помешкання і жителі краю. Тим часом в обленерго нагадують жителям про можливість отримати знижений тариф для електроопалення. Споживач має цю свою електроопалювальну установку ввести в експлуатацію. Після введення в експлуатацію він вносить зміни в технічний паспорт на житловий будинок. Після чого подати до нас в Закарпаття Обленерго, або якщо це інший ОСР на території Львівська залізниця, він має написати заяву, до нього додати технічний паспорт, копію проекту, там інші документи, такі як витяг з реєстру і все остальне. І ми внесемо зміни в паспорт точки розподілу. Диференційованими тарифами на електроенергію під час опалювального сезону можуть скористатися індивідуальні та колективні побутові споживачі, які проживають в житлових будинках, обладнаних лише електроопалювальними установками, за умови відсутності іншого виду опалення у помешканні. В період з 1 жовтня по 30 квітня у таких споживачів, яких встановлений статус тариф електроопалення, у них буде тариф 2 гривні 64 копійки. Але хотіли звернути увагу, що цей тариф буде в тих споживачів, які протягом місяця спожили до 2000 кВт-годин в місяць. Тобто, якщо споживачі будуть споживати більше 2000 кВт-годин в місяць, тобто, наприклад, 2500, то відповідно весь обсяг, всі 2500 будуть пораховані по тарифу 4,32. Зниженим буде і тариф на нічний період часу для тих мешканців, що мають двотарифний лічильник. І електроопалення можливе з двозонним лічильником, то це ще більша економія, бо тариф з 23-ї вечора до 7-ї ранку, він самий дешевий, 50% від вартості. І просто маючи двозонний лічильник без електроопалення, це так само економія. Тому споживачі можуть, там, звернувшись до нас там, у сервісні центри, у кожній філії, в кожному районному центрі, є центр надання послуг, центр обслуговування, і споживач, прийшовши туди, може просто замовити послугу з влаштування вузла обліку. Більше 6000 абонентів на Закарпатті вже мають пільговий тариф електроопалення. Звернутися в обленерго повинні і мешканці негазифікованих будинків. Статус негазифікованого будинку, такого вже тарифу немає. Є виключно тариф електроопалення, який необхідно заново отримати, виконати ті рекомендації, які прописані в алгоритмі, які зазначив Іван Михайлович. І після того, як вони внесуть зміни в паспорта точки розподілу, ми автоматично цю інформацію отримуємо і застосування тарифу відбувається автоматично. Тобто, якщо споживач привів документи у відповідність, статус тарифу електроопалення встановлюється автоматично. У разі перевищення споживання до 2000 спожитих кіловат на місяць економний тариф не діє тільки на період перевищення. Тариф вже буде діяти протягом опалювального сезону з 1 жовтня 2024 року по 30 квітня 2025 року.